Будівництво притулку для тварин на вулиці Володимира Дрозда, колишній Любченка у Чернігові, дещо сповільнилося. Наразі відбувається коригування проекту майбутнього пункту тимчасового утримання тварин. Про це під час наради у мерії повідомив начальник житлово-комунального господарства Ярослав Куц. На реалізацію запланованого притулку витратять понад 3 мільйона гривень. В зв'язку з тим, що той проект, який був розроблений, якщо не помиляюсь, в 2012 році, він технічно, не можна було б з ньому працювати. Роман Михайлович їздив у Львів, він подивився. Тобто не може бути операція розрахована на, умовно кажучи, 6 собак на день, а клітки на їх перетримання після операції 3. Проєктант обіцяє здати роботу до 1 квітня на експертизу, каже Ярослав Куц, після чого планують одразу приступити до будівництва притулку. Крім того, начальник управління житлово-комунального господарства презентував звіт за результатами роботи у 2016 році. Як замовник робіт, управління витратило на ремонти та утримання житлового фонду, доріг, озеленення, придбання спецтехніки та впровадження міських програм понад 200 мільйонів гривень. У 2016 році видатки з міського бюджету на утримання, будівництва та ремонт вулично-дорожньої мережі 63,5 мільйона гривень. Порівнюючи з 2015 роком, збільшений об'єм виконаних робіт капітально, що це стосується і міських доріг, і доріг у житловій забудові. По капітальному ремонту виконано 45,4 тисячі метрів квадратних вулично-дорожньої мережі. Це Шевченка, Миру, Перемоги, вулиця, від вулиці Пирогова до вулиці Любицької. Поточним ремонтом відремонтовано 41,8 тисяч метрів квадратних, відновлено дорожні розмітки трохи більше 41 кілометра. На утримання та ремонти житлового фонду Чернігова видатки склали майже 25 мільйонів гривень, з яких 11 мільйонів витратили на капітальний ремонт ліфтів у багатоповерхівках. Озеленили місто більше, ніж на 20 мільйонів гривень. Провели роботи у скверах, парках Чернігова. Встановили 307 термочаш для вертикального озеленення, облаштували газони. В парку по проспекту Миру, зокрема, розпланували клумби, встановили лавочки та урни. Майже 8,5 мільйонів гривень витратили на реконструкцію та ремонти фонтанів у місті. Встигли провести капітальні роботи на міських пляжах. Майже 5 мільйонів гривень вклали у відновлення зони відпочинку «Золотий берег». Там з'явилося 5 роздягалень, 22 парасолі, 32 лави, завезено 1200 тонн кварцевого піску. Крім того, зазначив Ярослав Куц, частково втілили програму «Безпечне місто». Так, у Чернігові з'явилося 27 відеокамер та інші системи, які дозволяють виявляти порушення на дорогах обласного центру. Загалом спрацювало управління минулоріч більш якісно, ніж у 2015-му. Проте на досягнутому, каже головний комунальник міста, не зупинятимуться, адже планів на майбутнє ще багато.